Я гарантую, що ніхто більше не потрапить до рейтингу Форбсу, лише збираючи вершки з використання можливостей державних монополій з традиційно корупційного середовища в газовому секторі. Я наполягаю, що держава не повинна бути більше дійною коровою, і дикий капіталізм в цій галузі з прийняттям цього закону, з прийняттям відповідних нормативних актів, має вже закінчитися. Хочу, щоб це почули всюди. Почули це в Києві, почули це в Відні. Саме в цьому напрямку просив би розглядати і арешт 500 мільйонів кубів газу, які спільно Генеральна прокуратура разом з Міністерством внутрішніх справ здійснила у компанії Остхем, і суд підтримав ці подання Генпрокуратури і Міністерства внутрішніх справ. І це не є якесь вибіркове ставлення. Раніше було прийнято Верховною Радою закон по так званий 50 плюс 1, який дозволяє державі повернути своє управління над найбільшим монополістом в нафтовій сфері компанію «Укрнафта». Сподіваюся, що сьогодні ми ухвалимо рішення, які повернуть здоровий глузд, елементарний порядок і економічну конкуренцію на ринок електроенергії і тісно пов'язано з ринком електроенергії шахтарську галузь, яка потребує чіткого, прозорого механізму ціноутворення на вугілля. Монополії в електроенергетиці, так само, як і іншим монополіям, буде покладено край. А то вже лампочкою ліча, хоч бери і перейменовуй, настільки глибоко там все було приватизовано і сконцентровано. Політика деолігархізації і демонополізації цілком відповідає національним безпековим інтересам. І я впевнений в тому, що ні я, як президент, ні уряд, ні Верховна Рада від цього курсу не відмовиться. Хто б і чим не намагався Україну і мене, як президента, шантажувати. Ні так званими шахтарськими батальйонами, дві третини з яких складали тітушки, ні так званими приватними арміями, ні інформаційними диверсіями, які намагаються сьогодні запускати проти мене і проти України. Все рівно процес деолігархізації буде продовжений. Я стояв, стою і стоятиму на сторожі національних інтересів і незадоволенню так званих потерпілих. Я це незадоволення розумію, але не раджу чинити спротив. Державі слід віддати державне, а бізнес робити за рахунок власних, приватних ресурсів і не включати ані кредитні борги, ані видатки на приватні армії, ані видатки інші, які не мають відношення до собівартості, у вартість тонни нафти, кубометру газу чи вартість кіловат-години. Ще раз наголошую, що на сьогоднішній день це рішуча позиція всієї української влади, яка не дозволить себе шантажувати.